Люди в усьому світі очікують, що уряди нададуть персоналізовані, різноманітні та безпечні цифрові можливості. Уряди орієнтуються в умовах, що постійно змінюються, і звертаються до технологій для інноваційних рішень, щоб служити людям у своїх громадах. Корпорація Microsoft прагне надати урядам технологію для вирішення найбільших проблем суспільства. Впроваджуючи інновації в державні програми та досвід, розширюючи можливості державних працівників, трансформуючи державні операції та захищаючи державні дані та ресурси, ви можете створити безпечніші, доступніші та персоналізовані умови роботи. Ви можете покращити залученість співробітників, оптимізувати робочі процеси та отримати корисну інформацію. Ви можете реалізувати стійкість та стійкі операційні процеси, а також захистити конфіденційні дані, захистити основні ресурси та забезпечити відповідність. Щодня Microsoft надає урядам у всьому світі можливість надавати більше того, що найбільше потрібно їхнім громадам – безпечні, інклюзивні та доступні цифрові можливості, побудовані на основі безпеки, конфіденційності та довіри. Корпорація Microsoft допомагає урядам використовувати технології для процвітання наших спільнот, наших сімей і нашого світу.